Радянська традиція на вулицях міста. В Ужгороді розпочали побілку дерев та бордюрів біля лікарень, шкіл, державних установ. На початку весни закарпатці масово виходять з кісточками та фарбою, замальовують дерева для захисту стовбура, а бордюри – щоб приховати недоліки. Біологи кажуть, побілка дерев вапном актуальна лише для плодових, молодих рослин, у яких ще не сформувалася міцна кора. Для інших це не потрібно, а подекуди й шкідливо, бо білити потрібно ще до появи бруньок, використовуючи лише натуральні інгредієнти. Народ купує в магазині і водоемульсійні фарби, щоб дощем не змивалося, чим завгодно, і тому воно, в принципі, закупорює і продихи, і це і дерево не дихає, і плюс воно викликає ці гниття, але і воно і не естетично. З 2006 року білити вапном декоративні дерева і малі архітектурні форми де-юре заборонено, та де-факто за це не карають, а лише проводять роз'яснювальну роботу.